ويشتهي يجمل تكاشي سيما سويت. Це відео зняли у травні цього року захисники Азовсталі. Російські ракети обстрілюють завод. Чути вибухи і спів парамедикині Каті на псевдопташка. 21-річна дівчина надавала допомогу пораненим на Донеччині у складі медичного батальйону госпітальєри. Коли російські війська почали штурмувати Маріуполь, вона потрапила в укриття Азовсталі. Дівчина стала відомою завдяки своєму співу в підвалі заводу. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори, степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи. Своє псевдопташка дівчина отримала, коли їй було 15, розповідає мати Каті Світлана. Історія пов'язана з малюнком, який вона зробила для конкурсу до 25-ї річниці Незалежності України. Майже на весь листок пташка намальована, так, крила розправлені, летить. І був там український герб, калина на тому малюнку. Так, ну, почали називати пташка-пташка. Коли я з Катею зв'язувалася, то казала, там, передайте пташці вітання. То дивувалися, що мама звертається до дочки пташка. Ну, Катя, то не завжди всі розуміли, хто. А якщо пташка, то всі розуміли, хто то є. Окрім малюнка, Катя написала тоді есе про незалежність. Світлана досі зберігає цю роботу. Ми боролися і будемо боротися, адже ми – вільний, самостійний, працьовитий, нічим не скорений народ. Ми є незалежна Україна. Ми – незалежність. Такі Катіні слова 6 років тому. Коли було Каті 15 років, це її була думка в такі юні роки. Співати Катя любила з дитинства і співала завжди українською, каже мати. Українська пісня в нас була завжди. Катруся лягала спати маленька, я їй співала українські пісні. Згодом дівчина отримала музичну освіту і мріяла про велику сцену. Як закінчувала навчання в коледжі, здавала державний екзамен. І на державний екзамен, на сцені, звичайно, в гарному червоному платі, яке вона собі сама придбала, співала. В Каті академічний спів, в неї дуже сильний голос. Наразі в нас дуже мало є таких людей, що полюбляють академічний спів. Ну, це треба кудись їхати, але якщо Катя наша патріотка України, і вона не поїде заради навіть своєї мрії. Після закінчення коледжу дівчина працювала в Києві в мотошколі. Тоді почала волонтерити і пройшла медичні курси. Вона ходила як волонтер в військовий госпіталь київський, поїхала на схід. Як мама, я, звичайно, переживала, але я її завжди підтримую через те, що в неї не було якихось рішень таких невиважених, щоб вона ніколи не робила щось таке необдумане чи неправильне. Якщо вона бралася комусь допомогти, як би їй не важко було, вона допомагала. Ну, така вона людина. По житті, і це від народження в неї. Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ, як і Маріуполь, Україна. Да. Це назавжди. Все буде добре, все буде Україна. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.